У пункті тестування в 21-й школі Тернополя хімію мали складати близько 300 учасників. Для цього виділили 20 аудиторій. На вході до пункту учасники пройшли ретельний контроль. Працівники уважно переглядали документи кожного. Сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання, паспорт або свідоцтво про народження та запрошення перепустку. Сьогодні у 21-й школі обійшлось без інцидентів. Усі прийшли на тестування заздалегідь та мали необхідні документи. Проте у пункті тестування вкотре нагадують, досить забути один документ і тестування для цього учасника не відбудеться. Досить часто діти забувають про документи. Треба дійсно наголошувати на те, що документ в основному це по тому, якому вони реєструвалися, необхідно мати з собою. Якщо це є паспорт, значить мати з собою паспорт. Якщо це є свідоцтво про народження, значить має бути свідоцтво про народження. І копії не підходять? Копії не підходять. Копії документів тільки оригінал. Учасники ЗНО запевняють, таблицю Менделєєва під подушку на ніч не клали. Знання або є, або їх немає. А от старанна підготовка – це запорука успішного тестування. Майбутні абітурієнти, які сьогодні прийшли складати ЗНО, особливі. Хімію учасники випадково не обирають, навіть аби підстрахуватися. Вони в один голос твердять – вступити спробують саме у медичні виші. Головне на ЗНО, кажуть, подолати страх і налаштуватися на роботу. Обрала хімію, тому що буду поступати в медичний інститут. Добиралася сюди швидко, тому що живу близько. Ну, трошки є хвилювання, але не дуже сильні. Що вже було вивчено, то вивчено. Трошки хвилювання є, але зараз намагаюся заспокоїтися, щоб добре написати. Трішки хвилююся, але я думаю, все буде добре. Готувалася протягом цілого року, то думаю, все добре знам. Ходив на репетиторство, ходив на додаткові заняття до вчителів. Бо все-таки, ну так, хімія – це дуже важкий предмет. Присутні хвилювання, бо все-таки перший тест, але я старався трошки подавити це хвилювання, бо все-таки написати потрібно і без хвилювання якось краще робота йде. Ви теж хочете стати медиком? Так. Інструктори кажуть, що дітей намагаються заспокоїти, аби ті не хвилювалися перед тестуванням. Завжди абітурієнти дуже добросовісно відносяться до своїх обов'язків і прав. Ми їх ознайомлюємо, створюємо атмосферу позитивну для абітурієнтів. Сьогодні перевіряли не тільки знання учасників тестування, а їх чесність. Насамперед, щодо заборони користуватися шпаргалками та мобільними телефонами. Цього року вперше запровадили технологічну перерву, під час якої за допомогою металошукача перевірили кожного учасника. Цих 10-15 хвилин не враховували у загальний відведений для тестів час, наголошують організатори ЗНО. Ми будемо перевіряти всіх аудиторіях, всіх учасників тестування. У нас є працівник Державної служби охорони з відповідним приладом. І починаючи з 11 години 30 хвилин, будемо ходити з аудиторії в аудиторію, оголошувати таку технологічну перерву, перевіряти правильність розсадки абітурієнтів під час цієї технологічної перерви. Наступне тестування з української мови та літератури обов'язкове для всіх вступників. Складатимуть його 2 дні – 5 і 6 червня.